Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні готуємо смакоту. Ну а що, в першій половині дня можна вживати вуглеводи, тому біляші. Біляші хочу приготувати, щоб вони були такі легенькі, пухкі. То зроблю тісто не дуже забите, таке рідкувате. У мене пів літра води. Додам 2 чайних ложки цукру. Пачечку дріжджів сухих. Не буду чекати, поки підійде опара, чи давати дріжджам підійти. Все разом так розмішаю, замішу. Чайну ложечку без гірки солі. Вода тепленька така, більше, ніж кімнатна температура. І буду муку додавати. Спочатку розіб'ю ці всі грудки вінчиком. Так, тепер вінчик прибираю. Мука в мене тут просіяна. І трохи олії, десь столову ложку. Буду замішувати руками. Звичайно, таке тісто буде липке. Ну, постараємося вимісити добре. Вам захочеться муки додавати, але цього робити не потрібно, я укажу. Я місила тісто хвилин 5, помила руки, змастила трохи олією. І от таке воно вже, хоч і ріденьке, але відстає і від рук, і від стінок миски. Ну, звичайно, буде липнуть, бо тісто ж рідкувате, але отак от його залишаю, накриваю і в тепле місце, щоб підійшло тісто. Хто вже куди, хто в духовку, я приспособилася у мікрохвильовку, нагріваю її. Тоді ставлю туди миску з тістом, закриваю, і так воно в мене підходить. Начинка для біляшів. Тут у мене 1,5 кг фаршу, свиний, цибулинка, затягнула десь на грам на 150. Я її просто порізала ножем, дрібно-дрібно. Так. Можна на терку потерти, ну, я люблю, щоб шматочки у фарші були. Тепер я посолю, чайна ложечка мені вистачить. Чорного молотого перцю. Я не багато кладу. Ви там вже за смаком собі хто як. І зараз я це все добре перемішаю. Подивлюся, цибуля у мене достатньо соковита. Ну, якщо треба буде, додам води. Трохи води холодної. Спочатку ложечку. Можна ще ложечку. Так, і все. Начинка для біляшів готова. Пройшло 1,5 години. Ось дивіться, друзі, як у мене піднялося тісто. Так, тепер змащую руки олією. Обминаю. Коврик також змащую олією. Так, хочу розділити, ну, десь шматочків 9, мабуть, 10. Отаке рідке тісто, у ньому олії всередині не дуже багато. А от, щоб воно було ніжне, треба олію зверху, постійно руки мають бути. Такі ось жирненькі. Тоді буде зручно працювати, бо інакше липне до рук. Так, підриваю такі шматочки на око. Так, друзі, я розділила на 10.
шматочки. Вони в мене будуть великі. Можна зробити менші. Це вже за вашим бажанням. Розпліскую. Начинка. Десь чуть менше столової ложки. У мене десертна ложечка така. Трохи. Не отак от копичкою кладу, а щоб розповзлося. І тепер збираємо. Так, я буду робити без дірочки. Отак от. Поки розпліскувати не буду, щоб тісто не порвалося, роблю слідуючий. Тоді по мірі, як буде наростати, буду його розпліскувати. Сковорідка у мене вже гріється. Так, всі бляші я вже поліпила. Якраз весь фарш і пішов. Бачила такий в інтернеті лайфхак. Отут ось тарілочці олійки. І розпліскуємо. І тепер обережно біляш на тарілочку. У сковорідку. Поки цей смажиться, я вже підготую якраз наступний біляшик. Так, подивимося, що у нас там. О, так, можна вже перевертати. Смажити потрібно так не менше 2-3 хвилин з кожного боку. Кожного разу перевертаючи, можна отак от іще підливати олією. Я смажу на 6, у мене електрична плита, до 9. Ви дивіться, ну, температура така середня, щоб не горіла. Так, от такий ось рум'яний біляш. Думаю, можна витягати. Отак, слідуючи. І так смажимо всі біляшки. Зараз покажу готовий. Чуєте, як хрумтить? Краса. Соковитий. Багато начинки. Тісто пухкеньке, ніжне. Смакота. Вони в мене ось такі здоровенні. Тільки що витягла сковорідки. Один розламала, показала. Все пропеклося, просмажилося. Ось, смакота і краса. Супер. Соковиті. Всього в міру. І солі. І перцю. І м'ясо, начинка просмажена. І відчуваються малесенькі такі шматочки цибулі. Можливо, хто не любить, можете потерти на тертушці. Або змолоти в блендері. Я люблю. Знаю, не дуже корисно, але дуже смачно. Заходьте до мене на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. А також я почала активно зараз розвивати Інстаграм. Можна навідатися і туди. Усі посилання будуть внизу під відео. Бережіть себе, зустрінемося. Па!